Ага, паскудники, західна околиця Соледару. Хтось дома не сидів, комусь захотілося солі української, захотілося земелечки нашої. Ай-яй-яй, які неслухняні. Ай-яй-яй-яй. Як каже наш товариш, що ви знаєте про російську нерухомість? Ось вона. Прекрасна російська нерухомість. Це конкурс фігурного лежання у окопі. 15 чи 16 фрагментів? Ми мали 15 учасників, і вони всі займають перше призове місце. Наші ви бусинки, захотіли солі української. Це ж західна околиця Соледару.